Вас вітає торгівельна марка Арміста. Мене звати Юлія. Сьогодні хочу розповісти вам про суміш спецій, яка має назву кава симфонія. Далеко не кожен знає, що до кави можна додавати спеції. Саме спеції роблять смак кави більш вишуканим, розкривають її. Що головне у спеціях? По-перше, це баланс смаку та саме з яких спецій вона складається. Якщо казати про каву симфонію, то до її складу входять кардамон, імбир, мускатний горіх та кориця. Об'єм її 75 грам. Я вважаю, що всі чотири складові дуже гарно поєднуються між собою, а такого об'єму вистачить дуже надовго. Помол у неї дрібний. Додавати її можна як під час приготування кави, так і безпосередньо у готовий напій. Також її дуже добре додавати до молочної пінки чи до улюбленої випічки. Приготувавши каву з такими спеціями, відчуваєш себе справжнім гурманом. До речі, така суміш спецій дуже гарно стимулює обмін речовин. Я вважаю, що кава симфонія може бути дуже гарним подарунком для справжніх цінителів вишуканих смаків. Якщо вас зацікавила ця спеція, ссылочку на неї я залишу в інфобоксі. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, у яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Арміста. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!